В Житомирской области рухнула часть общежития местного техникума. Стена пятиэтажного здания в селе Новая Чертария обвалилась около 6 утра, сообщили в госслужбе по чрезвычайным ситуациям. Причины инцидента выясняли наши корреспонденты. Здание рухнуло поздно ночью. 25 жилых комнат превратились в груду обломков. К счастью, никто не пострадал. Студенты сейчас на каникулах. Всего в доме 225 комнат. Разрушены помещения только в одном из трех подъездов. Остальные целы. О 9-й годині почули три стекла. Після того, значить, тут ще люди проживали, і вже коли почало ще тріс почули, значить, вахтер підійшов до людей, які готувалися їхати на хресну ходу, три чоловіки, значить, в Київ. От вони проживали в гуртожитку, він їх виселив, і в 11-й годині, десь 11:20, 11:30, ця частинка, оце що є, цього рухнула. Яка причина того, що ця частинка рухнула, ми до цього не можемо знати. В госслужбе по чрезвычайным ситуациям считают, причина ЧП – проливные дожди. Из-за ливней просел грунт, и фундамент не выдержал. Мы закончили попереднее обстеження данной будівлі и місце руйнування. И если говорить про причины, ну, поки що важко сказать на 100%, але как вариант, это может быть або подмывание фундаменту будівлі грунтовыми водами, але в тому числі можна розглядати як причину і порушення технологічного процесу під час будівництва даного гуртожитку. Зараз відбудеться засідання районної державної комісії ТБНС, де ми приймемо рішення щодо, звісно ж, подальшого детального обстеження стану цієї будівлі, а також прийняття рішення щодо її подальшої долі. В местной прокуратуре пока выясняют все обстоятельства инцидента, а уже потом решат, будут ли открывать уголовное производство. Закінчили огляд. В органи влади місцеві вирішили поки що питання тимчасово обмежити доступ до даної території сторонніх осіб і персоналу закладу до вирішення питання огляду фахівцями даної будівлі, чи можливо, що з нею вирішувати в подальшому, а чи буде відкрито за даним фактом кримінальне провадження, чи не буде, наразі не готовий вам сказати. А пока специалисты разбираются в причинах обвала, в администрации техникума думают, куда селить студентов. Ведь к 1 сентября приедут более 200 человек. Юлия Жешко, Ксения Барвиненко, Вадим Свиридонов. Подробности, телеканал Интер.